ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. В акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу Стрілка відбувся мор риби. Чому це сталося та як вирішити екологічну проблему, дізнавались наші журналісти. Миколаївськими іхтіологами та працівниками Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області було здійснено виїзд на місце події та обстежено територію, де стався мор риби, говорить завідувач сектору юридичної роботи управління Державного агентства рибного господарства у Миколаївській області Олексій Кравченко. Обстежена ділянку площею 105 квадратних метрів, і при цьому виявлено 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Тобто концентрація загиблого бичка становить 16 особин на 1 квадратний метр. У рибоохоронному патрулі припускають, що причиною міг стати сірководень, рівень якого внаслідок діяльності людини збільшився. На жаль, останнім часом це дуже небезпечне явище досягло вже і меж міста Миколаєва. Якщо раніше такі явища спостерігалися лише на акваторії Дніпровсько-Бузького лиману, Чорного моря, Бузького лиману, то зараз, як бачимо, вже і на наших річках. Еколог Олег Деркач говорить, що причиною масового мору риби у Миколаєві є різке підвищення температури повітря, води та надмірне забруднення водойм органічними речовинами. Скидаються різні нечистоти, вони створюють ідеальне живильне середовище для розмноження там мікроорганізмів, водоростей, які, ну, таке загальне назва, які всі знають, це відбувається цвітіння води. Потім ці живі організми рано чи пізно відмирають, потрапляють на дно, гниють, і процес гниття супроводжується виділенням значної кількості сірководню, вуглекислоти. Ще одним чинником мору риби у Миколаєві є те, що Південний Буг не впадає в Чорне море, говорить еколог Олег Деркач. Буг зарегульований. Вся вода накопичена в каскаді водосховища, і останнє водосховище таке величезне, яке перехопило цю воду, це і Олександрівське водосховище. Вони нам дають якісь там попуски, вони встановили, що там 17 кубометрів в секунду – це нормальний попуск. Але ж ми бачимо, що не нормальний, тобто вода не в достатній мірі розбавляється, немає повеней, русло не промивається. Виникають такі застойні явища. Оскільки води не вистачає, вода зверху фактично не потрапляє, то солоні морські води підпирають і йдуть, аж піднімаються до Нової Одеси. На місці мору риби фахівці відібрали проби води для аналізу. Взято проби води на місці події. На жаль, зараз не можна казати достовірно про причину такої загибелі, оскільки аналізи будуть готові лише протягом тижня, можливо, до кінця цього тижня. Еколог Олег Деркач говорить, що вирішити цю екологічну проблему можна тільки, якщо провести кардинальні зміни системи користування. Це повинно бути і басейний принцип управління водними ресурсами, це повинна бути ефективна система державного управління контролю в галузі охорони довкілля. Це має бути виконання всіх вимог, наприклад, там режимних стосовно там прибережних захисних смуг, водохоронних зон. Це мають бути завершена система очисних споруд, яких немає. Олег Деркач каже, що тепер мають працювати комунальні служби. Вони мають усунути мертву рибу з пляжів міста. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора о 14:00 біля обласної державної адміністрації відбувся мітинг з приводу мору риби на акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу Стрілка. На мітингу зібралося 20 людей. Учасник мітингу Сергій Литвак говорить, що мітингувати вийшов сьогодні сам та закликав небайдужих миколаївців через те, що кожного року в місті відбувається мор риби, але проблему не вирішують. Від влади вимагаємо, від обладміністрації збільшити фінансування на очисні споруди, від державної екологічної інспекції більш активно працювати з приводу там перевірки штрафів за порушення природоохоронного законодавства. Природоохоронна прокуратура теж саме.
Мітингувальники прийшли з плакатами, на яких написані різні гасла на тему мору, та принесли з собою мертву рибу, яку, за їх словами, зібрали на березі річки. Мітингувати сьогодні збиралися біля обласної державної адміністрації та державної екологічної інспекції. Хочемо, щоб хтось вийшов, значить, ми обмінялися думками з цього приводу. Мітинг біля обласної державної адміністрації тривав годину. Вже о 15:00 учасники поїхали до державної екологічної інспекції. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:30. Ну, а я ж передаю слово нашій чарівній ведучій з нового дня Інні Савіцькій. Залишайтеся з нами.